ефірі телеканалу Романа Кравчука. І зараз ми поговоримо з Надією Міхно, соціологом-політиком, про, власне, ті настрої, які зараз серед українців, про переговори, рейтинг президента та наскільки українці вірять у перемогу. Надію, ну що, які є свіжі дослідження, от, наприклад, по тому, так, бачимо, всі полюбили президента, навіть його опозиціонери. Доброго ранку, доброго мирного ранку, хотілося всім сказати. Дійсно, зараз, на жаль, ми не можемо говорити, що постійно відбуваються соціологічні моніторинги, тому що ми маємо війну, і наразі там обмежені ресурси соціологічних компаній. Але все ж таки соціологічні компанії намагаються виявити основні настрої українців, які зараз переживають цю жахливу війну. А одне з останніх досліджень, яке було оприлюднено, це дослідження, яке проводилося соціологічною групою «Рейтинг». Воно проводилось 12-13 березня методом телефонного, звісно, опитування, оскільки наразі неможливо жодних інших варіантів проведення соціологічних досліджень. І загалом це дослідження стосувалося українців, громадської думки щодо ситуації, як підтримують українці, як відносяться до тих чи інших стратегій влади і яким чином оцінюють потенціал нашої країни. Окремо в даному дослідженні автори дослідження не задавали питання, пов'язане з особистими рейтингами політика. Ну, це абсолютно зрозуміло, що під час війни всі мають консолідовано, інтегративно підтримувати лідера країни. Але ми бачимо, що навіть без соціологічних результатів, соціологічних досліджень, що наразі все українське суспільство, воно згуртувалося, навіть діаметрально протилежні політичні сили, політичні лідери, які раніше демонстрували різну критику один одного, зараз вони об'єдналися заради перемоги, заради того, щоб подолати окупантів. І відповідно ми не бачимо жодної критики дії влади, президента. Президент наразі є загальнонаціональним лідером, так, і ми бачимо у суспільстві і якісний контент-аналіз і коментарів, і моніторинг дає змогу зрозуміти, що є загальнонаціональна підтримка президента як лідера нашої держави, який в цей тяжкий воєнний стан він дійсно став асоціюватися з головним лідером нашої країни. Будь ласка, на вашу думку, чи вірять українці, яка їх частина, ми знаємо, що багато, у перемогу? Так, дійсно. Моніторинг даних демонструє, що переважна більшість українців, вони вірять в повну остаточну перемогу України над окупантами, над російськими агресорами, які прийшли з війною на нашу землю, і не допускають жодних інших варіантів. Це в переважній більшості. Щодо даних цього дослідження, яке презентувала соціологічна група «Рейтинг», там зазначається, що, наприклад, 76% опитаних вважають, що Україна рухається у правильному напрямку, так, що відвоює, боронить свою державу, незалежність і прямує до демократичних лише цінностей. І, в принципі, за 76% оцінки руху в правильному напрямку країни – це абсолютний рекорд за все існування соціологічних опитувань. Жодного разу така значна кількість громадян не оцінювала позитивний загальний рух країни. Так? Тобто ми на вірному шляху оцінюють громадяни країни. Лише 15% опитаних мають протилежну думку і 10% відсотків вагаються, не змогли оцінити ситуацію. У всіх регіонах та серед, в принципі, всіх вікових груп домінує оцінка напрямку і консолідації України як правильного напрямку руху. І, в принципі, в період війни також зросла самооцінка населення. Заради цього, щоб подивитися, наскільки самооцінка змінилася, в межах даного дослідження задавали питання, як Україну громадяни, наші українці, оцінюють у порівнянні з іншими країнами Європи. Якщо раніше українці говорили, що Україна перебуває або серед аутсайдерів країн Європи, або максимум на середньому рівні, то наразі, за даним дослідженням, Україну бачать серед лідерів 34% опитаних, так? Тобто Україна є лідером серед країн Європи. На позиції середньої країни там все близько 40%. І зовсім майже не оцінюють як аутсайдера в загальноєвропейському просторі.
Тому ці дані свідчать, що самооцінка як нації, як держави, вона зросла в останній період. І абсолютно більшість підтримують ряд ініціатив, які наразі допомагають об'єднатися і гуртуватися ідейно в Україні. Зокрема, такі дуже важливі дані було отримані щодо того, чи підтримують українці надання містам статусу героїв. 93% опитаних абсолютно підтримують цю ініціативу держави. Щодо того, щоб після нашої перемоги міста, після відновлення вулиці отримували назви в честь героїв, які зараз боронять нашої держави. 92% опитаних підтримують дані ініціативи в усіх регіонах України. Максимальна підтримка таких ініціатив. І це, в принципі, є унікальним шансом творити нову історію через нових героїв, вшановувати тих, хто зараз захищає кожного нас з вами. І українці це підтримують, за даними досліджень. Окремими блоками були запитання щодо відношення позиції українців щодо вступу до НАТО, щодо того, чи може агресія, війна Російської Федерації поширитися на інші країни Європи. І тут кажуть, що про те, що близько четвертої частини опитаних вважають, що Росія може напасти на інші країни Європи, що такий великий шанс, і не потрібно недооцінювати в даному випадку їх агресивну військові наміри, що на Україні вони можуть не зупинитися. Також зросла підтримка вступу в НАТО, але було на початку військових дій підтримувало 76% ініціативу вступу України в НАТО і реалістичність. А наразі після цього дослідження дані щодо 72%. Це говорить про те, що деякий невеличкий відсоток українців розчарувався тим, що нам не закривають небо з урахуванням того, що постійно відбуваються авіаудари українських міст, цивільних об'єктів, вбивства мирних людей. І це трошечки знизило інтерес українців щодо порівняння з НАТО, тому що вони не бажають закрити нам небо, так пояснюють респонденти. В принципі, ще багато даних пов'язаних з тим, як українці оцінюють дії окупантів і дії безпосередньо Росії по відношенню до країни, з якою метою вони прийшли до нас з війною. І так більшість українців, більше половини, 56% опитаних, вони вважають, що головна мета вторгнення Росії в Україну – це повне знищення українського народу. Ця думка домінує в абсолютно всіх регіонах України. Ще половина вважає, що головною метою Росії, російських окупантів – це є окупація України, приєднання до Росії. Також були запропоновані інші варіанти. 15-17% вважають, що Росія переслідує мети змінити політичний курс України та ряд інших запитань. Я хочу уточнити, скажіть, будь ласка, що є, можливо, є якісь дослідження, адже ми подали заяву ЄС. Можливо, навіть найближчим терміном ми станемо так є, так там є різниця саме вступом до ЄС, статусом країни членства і просто, да, член ЄС, здається так. Як українці оцінюють цю ймовірність? Ну, наразі в межах тих досліджень останніх, які проводила соціологічна група Reddit, окремо запитання щодо оцінки вступу до Європейського Союзу не задавалося, але ми можемо бачити, що тривала історія моніторингів соціологічної думки ще довоєнний період, до початку війни, вона демонструвала, що українці завжди більше оцінювали, виражали своє бажання стати частиною Європейського Союзу, навіть у порівнянні з членством у НАТО. Тобто інтеграція до Європейського співтовариства, вона завжди була на високих показниках. Ми побачимо, можливо, в найближчий час соціологічні кампанії проведуть дослідження з більш широким спектром запитань, але за тенденцією ми можемо прогнозувати, що не зменшилися орієнтації щодо європейського простору, тому що Європейський Союз, це ми говоримо про цінності, демократії, про економічну складову, і окремо ми говоримо про членство в оборонних альянсах. І завжди була фіксувалася висока підтримка українців ініціативи доєднання до Європейського співтовариства. І можемо прогнозувати, що це буде зберігатися за умови, що країни Євросоюзу проявляють активне
негативне відношення щодо підтримки громадян, які полишаються наразі вимушені полишити територію України, до жінок, дітей. Вони допомагають і в гуманітарному, і в інших напрямках, і відповідно оцінка прогнозовано буде високою. Давайте ще поговоримо про переговори, яких українці чекають, сподіваються, чого від переговорів чекають українці, та на які умови на нашої сторони підтримують, а які ні. В межах даного дослідження також задавалося запитання, наскільки українці оцінюють ймовірність завершення війни шляхом переговорів. І ми тут бачимо, що були отримані такі дані, що реальним шляхом завершення війни більше все ж таки бачить пошук компромісу на переговорах із залученням інших країн. Це 64% опитаних. Водночас майже третина вважає, що варто відмовитися від переговорів і воювати до звільнення абсолютно всіх наших територій. І лише 1% опитаних відмітили, що вони здатні погодитись на більшість вимог Російської Федерації. І ми бачимо, що дійсно більшість опитаних, більшість українців, вони все ж таки наразі ще вірять, що під час переговорів тривалих і залученням іноземних партнерів є можливість завершення війни. І давайте наостанок в цілому. Наскільки патріотичність населення підвищилась? Тому всі бачимо, як? Ваша думка? Звісно, на жаль, підвищення патріотизму відбулося на тлі війни, так, на тлі надзвичайних втрат, смертей, те, що доводиться зараз кожному боронити нашу країну від окупантів, від цих нелюдів, рашистів. Але ми бачимо, що українське суспільство згуртувалося, ну, не потрібно було навіть, це була мова не про дні, а про години. З моменту нападу зранку 24 лютого ми побачили одразу сплеск не лише патріотичності, але і всіх громадянських ініціатив. І ми бачимо, що настільки консолідовано навколо національної ідеї українці не перебували жодного разу з початку існування незалежної України. Наразі патріотичність на високому рівні. Вона проявляється не лише у формальних індикаторах, пов'язаних з національними символами. По-перше, вона проявляється у допомозі, у волонтерстві, у підтримці армії, у підтримці медичних установ, у підтримці цивільних громадян, у допомозі вимушеним переселенцям з тих точок, де найбільші зараз бої відбуваються, з окупованих територій, які наразі тимчасово окуповані рашистами на території України. І тому ми бачимо, що піднесення загальнонаціонального духу і патріотизму, воно на надзвичайно високому рівні, всі підтримують і бачать лише одну головну ідею – це існування нашої незалежної, вільної, демократичної країни в наших законних кордонах. Я вам дякую, що знайшли для нас час. Ми сподіваємося, що скоро перемога, да, буде наша, а це так і буде. В ефірі телеканалу «Відкритого» ми спілкувалися з Надією Міхно, соціологиною, аналітиком. Я дуже дякую, що знайшли для нас час. Побачимося, сподіваюся, після перемоги. Слава Україні! Найближчий час після перемоги.